неоплачувані відпустки пішла третина працівників Староосоцького дитячого протитуберкульозного санаторію в Олександрівському районі. У закладі зі 110 дітей на лікуванні залишилося 33. Із 1 квітня заклад не фінансується. Обласні чиновники грошей на функціонування санаторію не виділили. Головлікар продовжує отримувати вказівки в усній формі, хворих на сухоти дітей виписати, а підлеглих звільнити. 120 працівників, і люди почали в мене йти за свій рахунок, ну це я не можу заставити, добровільно. Я вже посчитала, ну ще то всього в нас 33 чоловіка працює, плюс там дистанційно чоловіка 3-4. Ні, я вже не дождавшись нікого, дала внутрішній наказ в зв'язку з тим, що діток вже ж мало і карантинні заходи посилились, послалася на цю останню постанову. Ну, враховуючи, що нема грошей, нічого ми не можемо заплатити. Я написала, що з 1.04 припинено фінансування, в нас нуль на рахунку. Без патрульних і медиків відтепер працюватимуть санітарні блокпости на в'їздах у Кропивницький. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Мосін. За його словами, контрольні пропускні пости переводяться в режим підтримання готовності. Відсьогодні там нестимуть службу тільки надзвичайники і нацгвардійці. У разі ускладнення епідеміологічної ситуації в обласному центрі, блокпости оперативно відновлять свою роботу у повному складі. Якщо ситуація, епідемситуація буде змінюватися, зрозуміло, що пости будуть знову організовані. Тому вони не були прибрані взагалі. Зараз вони залишились на місцях. Якщо буде потрібно, тобто в інструкціях працівників ДСНС і НГУ є такі дії, коли по необхідності вони можуть провести відповідний скринінг-контроль і визвати на пост як патрульну поліцію, так і швидку допомогу. Дві траси на Кіровоградщині аналітики зарахували до найбільш аварійних в Україні. Експерти проаналізували кількість дорожньо-транспортних пригод торік і за перший квартал 2020-го. За цей час сталося 197 тисяч аварій, у яких загинули 4200 людей. Серед найнебезпечніших – траса М-05 Київ-Одеса. За даними аналітиків, найбільш аварійні ділянки знаходяться в тому числі і в Кіровоградській області. Також серед небезпечних – траса М-12 Стрий-Знам'янка. На масовий мор бджіл скаржаться пасічники Кропивницького району. Це молода пчела. Вона тільки що, ну, вона повернулася з вулики, да, возле нього упала. Біля кожного вулика Сергій із Грузького підбирає пригоршні мертвих і ще напівживих бджіл. Більше загиблих комах знаходить всередині. Воно, диви, вузлу скільки. Постраждалих бджолярів у Кропивницькому районі щонайменше півтора десятка. Мертвих комах пасічники в Грузькому збирають четвертий день. Підозрюють, то фермери потруїли поля гербіцидами. Чому не попередили, йдуть з'ясовувати до сільради. Ну, з моєї пасіки близько 100 тисяч урон. Жодного повідомлення про обробку полів в останні дні в сільраду не надходило, каже голова. Його фермери запевнили, що робіт із хімією не вели. Наскільки переконували мене люди, яких я обзванював, що ми не здійснювали хімічних обробок, сіяли там кукурудзу, соняшник і так далі. Саме під час посіву і могли розпилити гербіциди, наполягають бджолярі. З'явилися якісь пневматичні сівалки, які вносять разом з зерном гербіцид. І пиль оця з цього гербіцида дуже під високим тиском вилітає в повітря і осідає на сади, ну, кругом. Як труїли поля, бачили, кажуть селяни. Останавливали, спрашували, чим, яким препаратом обрабатують, він сказав, що КАС. В четвер були ці трактори на полях, в п'ятницю в нас почався падіж пчіл. На одному з полів фермера, якого люди підозрюють у використанні хімікатів, і сьогодні працює трактор із бочками. Водій запевняє, у ємностях вода. Сіємо кукурудзу. А чи використовуєте хімікати? Ні. Ні? Вода. А що в бочках? Водичка. Пасічники ж словам не вірять, вимагають розслідування, тож в сільраді створили комісію і лабораторно дослідять ґрунт та загиблих бджіл. У разі виявлення отруйних речовин бджоляри позиватимуться на фермера. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН.
Зробити ревізію в шафах і відібрати речі для нужденних закликають жителі Устинівського району, волонтери тамтешні організації Червоного Хреста. Зауважують, одяг і взуття мають бути чистими і в доброму стані. Їх віддадуть тим, хто опинився у скруті, малозабезпеченим, багатодітним родинам, переселенцям та одиноким людям похилого віку. Прийматимуть, видаватимуть речі після карантину. Принести допомогу можна за адресою вулиця Ювілейна, 17. В умовах карантину, поки люди вдома сидять, щоб вони перебрали свої речі, які ненужні речі, і вони змогли б тоді їх принести в Червоний Хрест. Мистецьку кіноплатформу створять у помічній Добровеличківського району. На реалізацію проєкту тамтешні активісти отримали майже 124 тисячі гривень від програми «Добре» за перемогу в конкурсі «Місцеві ініціативи для розвитку громади». Ідея ініціативи помічнянців полягає в тому, аби згуртувати жителів і надихнути на хороші справи задля міста. Кінопокази, які будуть відбуватися під відкритим небом, для цього в процесі проєкту передбачено придбання унікального обладнання. І ось ці тематичні кінопокази будуть супроводжуватися також і виступами представників місцевого самоврядування. І ми хочемо показати, як за допомогою культурних заходів можна і згуртувати громаду, можна і розвинути її демократичність. Тичні ініціативи можна посилити співпрацю влади і громад. За даними синоптиків, у середу 29 квітня переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 19 до 24 градусів із позначкою плюс. Вночі від 5 до 10 градусів тепла. По місту в день очікуйте від 20 до 22 градусів вище нуля. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 15 мікрорентген на годину.